квартиры у нас разъехались, это после ремонта, они разъезжаются. За второй подъезд я вообще молчу. Они заходишь и небо у звездок. А обещали в пятницу. Ой, пони. Скажите. Литы не работают. У нас нет. Ой, май, потом июль, потом декабрь. И так вот уже скоро будет по два года. Скоро два года. Как они нам обещают. Я писала, у меня есть ответы, что пришли, что на телефоне. И этому Маргуну нашему, и в райадминистрацию, и в Министерство единого строительства в Москву. И опять до Путина послала, пришел ответ, что ваше письмо зарегистрировано, ждите ответ, направлено в Министерство опять. Крышу сняли, у нас при Украине такого не было, сняли кусок, застелили, здесь сняли крышу, ливень, у меня шифонером вода текла. А во втором подъезде, когда они разбивали стены и потолки, по всем целые стены потрескались, и трещины насквозь, а теперь они заморозили, и неизвестно, когда будет продолжение. Это они поставили маркеры, чтобы наблюдать, идут трещины дальше или нет. Ага, пошли. И вот маркер целый. Ну, смотрите, расходится дом или нет. И вот маркер 13 марта. Все, дом заморозили. Что хочешь, то и делай. Работы просто остановили, ничего вам не говорили, что... А, вы говорили финансирование. Зарплаты не дают. Ага. Пока за февраль, март и апрель не оплатят, никто приступать к работе не будет. В стране нет газа, вот здесь нет газа. На шестом этаже двое маленьких детей, 11 и 8 лет. На восьмом этаже в двух комнатах, и там сколько лет вашему? 9 месяцев. 9 месяцев, а второму 3 года. Тут нет газа, платежки приносят за вас, понимаете? Вот же не поставили здесь. Горело, вот же не поставили. Чи можете ви розтлумачити слова Путіна? Тут у нас, знаєте, вже років 25 тільки йде про те, що всі намагаються розтлумачити будь-які слова Путіна, нічого поки що не виходить. Давайте зробимо спробу з вами зробимо. Поразка Росії означатиме кінець державності, і тому треба йти до кінця. Тобто Путін точно плутає себе і Росію, тому що поразка не означає кінець державності. Ну, з моєї точки зору, це якийсь абсурд просто. Але таке враження, що для Путіна це дійсно, якщо буде поразка Росії, тобто поразка його режиму, тобто це означає, що ядерна бомба, ну, можлива, скажімо так. Можлива ядерна бомба. Ваша точка зору, будь ласка, ну, пане Олександре. Моя точка зору полягає в тому, що Путін тут ототожнює себе і державу. Це, знаєте, характерно для російської традиції деспотизму і авторитаризму. Тобто, по суті, він тут, я б сказав, сам проводить певні паралелі між Гітлером і, скажімо, нацистською Німеччиною. Тобто, аналогічна ситуація. Коли йдеться про те, що його особиста поразка, а за великим рахунком вона вже відбулася. Ми говоримо про те, що з точки зору стратегії Путін вже програв, тому що йому не вдалося захопити Київ, як він планував. І на сьогоднішній день Росія змогла окупувати лише приблизно 20% території України. Тобто в такій перспективі можна сказати, що він вже програв. Але тут йдеться про те, що він розуміє, його інстинкт самозбереження підказує йому, що продовження такої ситуації, коли, по суті, Україні вдається ефективно обороняти себе, і це вже виграш для України, програш для Росії, що якщо така ситуація триватиме далі, то тоді виникає загроза його життю через те, що російська еліта може в певному моменті спробувати усунути його від влади. Тобто, скоріше за все, йдеться про це. Стосовно перспектив застосування ядерної зброї, я в це не вірю, тому що з кінця Другої світової війни, по суті, в зовнішній політиці, в світовій політиці існує дуже чітке табу на застосування ядерної зброї, будь-якої. І Путін розуміє, що якщо він навіть буде натякати на це, то це викликає незадоволення навіть серед його союзників, я маю на увазі Китай. Китай і інші країни глобального півдня, включаючи Індію, і Саудівську Аравію і так далі, вони зовсім не зацікавлені в цьому. І вони дали зрозуміти Путіну вже декілька разів, що
вони не будуть толерувати навіть його ядерний шантаж. Тому він навряд чи захоче, зможе реалізувати цей ядерний шантаж, ядерний блеф. Пане Олександре, як ви думаєте, ну це, я думаю, велика таємниця, про це знає, може, тільки Байден, я думаю, навіть Зеленський про це не знає, а чи є у Заходу знаряддя для протидії у цій ядерній компоненті російській? Тобто ми можемо собі уявити найгірше, що вони таки захочуть щось робити, я маю на увазі, люди в Кремлі, і тоді, очевидно, буде потреба в тому, щоб протидіяти їм. І американці там натякають, і натівці, що в нас є, навіть конвенціональна зброя, нам не треба ядерною використовувати. Тобто це реальність, тобто чи є такі плани, як ви думаєте, у НАТО протидіяти конкретним діям Росії, тобто не словам Путіна, а, припустимо, вони помітять, що є підготовка до нанесення якихось там тактичних, стратегічних ядерних ударів кудись, немає значення, Україна, Європа, Сполучені Штати. І їм треба на упередження щось робити. Оце упередження існує, якісь алгоритми в НАТО, що робити в такому випадку? Будь ласка, пане Олександр. Безумовно, існує ціла стратегія ядерного стримування Росії з боку НАТО, з боку Сполучених Штатів. І все це, знаєте, є відповідні плани. Так, і ми бачимо, що нещодавно відбувалися дії з боку країн НАТО у зв'язку з бряцканням ядерною зброєю і з боку Росії. Тобто такі плани протидії і стримування, безумовно, існують. Але водночас я можу собі уявити ситуацію, що навіть якщо Путін намагатиметься або спробує натиснути, як то кажуть, червону кнопку, то йому це не дасть зробити російська еліта, в тому числі військова еліта. Тому що вони не хочуть разом зі своїм фюрером йти в могилу. Тобто вони не хочуть, вони розуміють, вони теж бачать, що Путін повторює долю Гітлера. І вони розуміють, до чого це може призвести. Вони не хотіли би це, щоб це відбулося. Вони не будуть ризикувати власним життям. Ми це вже побачили, до речі, на прикладі такого повстання, квазі-повстання Пригожина. Ми побачили, що диктатора ніхто не хоче захищати. Тим паче, ніхто не захоче разом з ним йти в могилу. Тому я думаю, це моє таке припущення, що навіть російська військова еліта не піде на це. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.